Це одне з тих місць, де завжди пропагували українське. Нинішній ювіляр – Народний дім просвіта імені Тараса Шевченка. Заклад виник 14 жовтня 1991 року. Зараз просвіта займає старовинне приміщення у центрі Хмельницького. Там може похизуватися неабиякою бібліотекою вітчизняної літератури, зокрема і унікальними виданнями української діаспори. Ми давно і дуже плідно співпрацюємо з українцями діаспори. Так от ті, хто живе в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції і інших країнах світу, надсилають нам книжки, які самі вони написали і там видрукували. А тому ми маємо те, що навіть немає інтернет. Тут є не лише унікальні книги, а й колекція старовинних світлин та образів, а ще святкові і повсякденні вишиванки минулих століть. У нас є такі вишиванки, яких ви не побачите ніде в Україні і в світі. Цим вишиванкам уже біля, наприклад, оцій майже 200 років. Голова товариства «Просвіта» Зоя Діденко каже, відвідувачі тут є щодня, навіть більше, ніж у музеях. У Народного дому налагоджена співпраця навіть із садочками, аби маленькі подоляни знали все про свою батьківщину. Що ти тут побачила взагалі на картинці? Шевченка. А хто такий Шевченко? Як ти? Самий главний українець. Пізнавати все українське сюди приходять протягом 2 десятиліть і курсанти, і учні. Просвітяни переконують, такий народний дім на Поділлі нині один. Утримується заклад винятково на кошти небайдужих меценатів. А колекції книг, світлин та вишиванок невпинно поповнюють самі відвідувачі. Українцям розповідаємо про те, що треба бути українцями. Не озиратися десь кудись, ні на схід, ні на захід, ні за океан. Бо завжди я цитую нашого улюбленого Тараса Шевченка. Бо в своїй хаті своя рада і сила, і воля. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.